легендарна книгарня «Знання» була, ну, одна із найпопулярніших, в які весь час поступали саме державні книжки, якими опікуються профільні міністерства, українські книжки, не книжки, на яких заробляють гроші, там якісь дешеві там романи чи щось, а справді українських письменників. Її зачинили рейдерським шляхом. І по якому рахунку закриття «Знання»? І так, як ми бачимо, вивозили звідси книжки, як будівельний бруд, книжки вивозили звідси вночі, як зводі. Це говорить про те, що сьогодні в нас бездуховність, аморальність і оці всі моменти. І це все благословляє влада. Книжки – це теж символ того, що… Костя, давай шутим. Лібісти стоять. Лібісти стоять. Хай подзвонить. Те ж саме, так? Да? Так. Да. Щоб бостити книжку собі або на подарунок неможливо. Ну давайте по одній книжці, тому що бачите, є журналістка. Яка? От я її візьму, мудро. Своєю копіюємо на оцю, тому що треба на...